Планета кіно. Це щось. Це справжня історія смаку та любові. Кілометри доріг, гектари полів та лісів, високі гори і солоні моря, швидкі річки та спокійні озера, великі міста і старі села. І найголовніше – неймовірні люди та їхні цінності. Це історія про нашу країну, про її традиції та нові сенси. Це історія про борщ, що єднає.